Справжня дуель на пістолетах на одному з елітних курортах Одещини. Цієї ночі ось у цьому готелі сталася стрілянина через жінку. А дуелянти зовсім непрості – цілий народний депутат та власник закладу. Свідки чули кілька пострілів, після чого прибули правоохоронці та медики. Курортне селище Леонідове, де розташовані невеликі бази відпочинку та елітні маєтки, гуде. На території міні-готелю відбулися криваві розбірки зі стріляниною. За зброю схопився власник, колишній голова Білгород-Дністровської районної адміністрації Володимир Зінченко. Він накинувся на мене з кулаками, він достав пістолет, вистрілив два рази, і один з них попав мені в ліву ногу. Кулю дістав народний депутат Олександр Урбанський. Його дача розташована по сусідству з готелем. Саме тому чоловік і порадив друзям забронювати тут номери на травневі свята. Але щойно компанія заселилася та спустилася у ресторан повечеряти, на них накинувся власник закладу з вимогою заплатити, розповідає депутат. Вирвався неадекватний хазяїн, почав пред'являти якісь претензії, кричати на жінок, в грубій формі сказав, щоб там... Так, хто з ним договорився, вийшла на вулицю, це подруга моєї жінки, жінка якби теж вийшла. Він завідомо приходив розбиратися з жінкою і мав з собою вже пістолет. Такого зухвальства нардеп не витримав. Одразу заступився за дружину і її подругу. Між чоловіками сталася бійка. За словами парламентаря, саме у той момент опонент дістав пістолет і одразу в нього вистрілив. Проте офіціант, який став свідком сутички, запевняє, зброя була саме в руках депутата. Ну, я бачив чітко, що Урбанський целиться Володимира Ніколаєвича і говорить, я депутат. Я визивав перший 102. Тому що мені Ніколаєвич сказав одразу, Юра, визивай 102. Але поліцейські затримали власника готелю. Сусіди колишнього чиновника шоковані. Кажуть, він завжди стриманий і не вірять, що чоловік здатний на такий вчинок. Він легко йде на контакт і добре з ним легко розмовляти. Ніяких проблем. Для мене це порядочний, хороший чоловік. Але чи допоможе ця характеристика у суді – невідомо. Під час обшуку у власника готелю знайшли незареєстровані рушниці. У депутата бізнесмен, зі слів поліції, стріляв із травматичного пістолета. За хуліганство та незаконне поводження зі зброєю йому загрожує в'язниця.